Скажіть, будь ласка, дивіться, на початку Володимир Зеленський позиціонував себе як кандидата в президенти, кандидата миру, потім як президента миру, а став фактично воєнним лідером. Ну, іронія якась, та? Тобто все поміняла війна. Так, ви знаєте, я, готуючись до нашої розмови, подумав, що доля так зіграла з Володимиром Зеленським, що він тепер може виконати свою обіцянку припинити війну лише через перемогу над Росією. Я думаю, що зараз, після того, як минуло 12 тижнів російської агресії, Україна не сприйме іншого варіанту, як на мене. Тобто це моє суб'єктивне бачення. Звичайно, якщо 3 роки тому Володимир Зеленський мав практично абсолютно тефлоновий образ, тобто до нього не прилипала жодна критика, то зараз на цьому образі помітні подряпини, і, звичайно, критика звучить навіть попри умови війни, попри те, що є неформальна домовленість, яку можна висловити словами там не на часі, так? Але все одно, я думаю, що в будь-якому випадку ми зараз знаємо, коли почались президентські повноваження Зеленського, але не знаємо, коли вони завершаться. Тому що цей процес напряму залежить від завершення війни з Росією. Угу. Під час війни, очевидно, нових президентських і парламентських виборів не буде. Як справляється з роллю воєнного лідера Володимир Зеленський? От журнал «Американський Тайм» його назвав щойно людиною року. Тобто, в принципі, несподівано, але він досить солідно взяв роль йому воєнного лідера, чи не так? Так, ви знаєте, те, що Володимир Зеленський дійсно залишився в Києві і не пішов на пропозиції західних лідерів евакуюватися, це йому додало очків в очах багатьох людей і, очевидно, в моїх власних. Але я думаю, що все-таки він не воєнний лідер в чистому вигляді, а він все-таки символ опору України російській агресії. Символ не менш важливо, ніж бути просто, історія не знає умовного способу, ми не можемо собі уявити на посаді зараз президента, скажімо, професійного військового. І не факт, що це було б краще. Просто я, наприклад, спостерігаю, як російські пропагандисти намагаються розхитати чи спровокувати ревнощі до головнокомандувача Збройних сил, до Валерія Залужного. І я розумію, що вони чітко усвідомлюють цю ієрархію. Тобто вони усвідомлюють, хто за що несе відповідальність у нинішній Україні воєнного часу. Але те, що Володимир Зеленський активно працює на зовнішню аудиторію, в хорошому сенсі, підкреслюю. Тобто це, до речі, входить до переліку президентських повноважень, зовнішня політика і формування. Це йому додає, безумовно, популярності в світі. І я думаю, що одне з завдань Володимира Зеленського як президента буде урівноважити цю популярність з ставленням до нього всередині України. Тут є над цим, я думаю, команда Зеленського працює, вона над цим думає. І про це свідчить, наприклад, тональність телемарафону «УА разом» і тональність заяв членів президентської команди також. Дивіться, от на зустрічі зі студентами учора, 19 травня, Володимир Зеленський сказав, що про Україну говорячи, каже так, цитата, «країна подорослішала». Чи подорослішав за ці 3 роки, а особливо за останні оці за час війни Росії проти України, сам Володимир Зеленський? Тобто він фактично така, навіть відбулася психологічна його трансформація, чи не так? Він виріс дуже колосально. Так, я думаю, що подорослішав. Подорослішав практично на очах у всіх нас. Але, знаєте, є така антична максима, що для перемоги зроблено недостатньо, якщо зроблено не все. Тобто, Зеленський продовжує бути максималістом, і він намагається зараз, я так дивлюсь за заявами команди Зеленського, не лише його, що його трохи, як би сказати, флюгерує від курсу на переговори з Росією і бажання заглянути
Путіну в очі за будь-яку ціну, що спостерігалося на початку війни. А зараз звучать заяви, що нам потрібно за будь-яку ціну якомога швидше стати членом Європейського Союзу, і ми тут напівтонів не сприймаємо. Я не впевнений, що подібна риторика, вона завжди корелюється з настроями всередині західного істеблішменту. Ну, про це вже дали зрозуміти і Олаф Шольц, і Урсула фон дер Ляєн, і Еммануель Макрон. Тобто у нас спостерігається не так, я б сказав, завищені очікування, як прагнення використати війну як прискорювач для руху до Європейського Союзу, але не до НАТО. Оце мене в даному випадку, чесно кажучи, непокоїть. Тому що я думаю, що Україна може, ну, я дозволю собі таке поетичне порівняння, летіти в сфері зовнішньої політики лише з двома крилами. І європейською, і євроатлантичною інтеграцією, а не з одним з них. Євгене, от 3 роки тому, коли Володимир Зеленський складав присягу президента України, чи могли б ви собі уявити тоді, що російськомовний хлопець із Кривого Рогу, який смішив людей, перейде на українську, одягне вишиванку чи фліс кольору хакі і буде вести за собою країну, яка успішно відбуває агресію такого потужного сусіда, яким є Росія? Як вам цей імідж Володимира Зеленського? Ви не чекали, як і багато інших, так, від нього такого? Ні, ну звичайно, ну було б, знаєте, перебільшенням сказати, що я думав і передбачав подібну трансформацію. Звичайно, не чекав, як і всі ми, це безумовно правда. Але, знаєте, я думаю, для Володимира Зеленського зараз важливо не переграти в цьому. Тобто, вся країна насправді мобілізована, але дійсно те, що президент, як правило, з'являється в однострої такому напіввійськовому, на очі не тільки громадян України, але й світових лідерів, з якими він спілкується. Це, в принципі, логічно. Навіть, я думаю, що навіть якщо це знахідка іміджмейкерів, то це знахідка корисна. Вона працює в даному випадку на світ. Тому що Зеленський, повторю, це символ опору. І світ, дивлячись на нього, а інформаційна присутність Володимира Зеленського в світових медіа висока, набагато вища, ніж 3 роки. Ну, ясно, що 3 роки тому під час інавгурації президента найбільшої європейської країни вся увага теж була прикута до Києва, але зараз в часі і просторі ця увага набагато більш розтягнена. Я вважаю, що ми зараз можемо давати лише все-таки проміжні оцінки роботі Володимира Зеленського, тому що ми перебуваємо всередині цього процесу. Ми ще не можемо сказати, як і чим це закінчиться. Тобто станом на сьогодні він людина, яка зі своїми обов'язками впоралась і впоралась достатньо ефективно. Але от у мене є така думка, що ті, хто за нього голосував, вони, багато з них, звичайно, задоволені. Але я не впевнений, що ті, хто голосував проти, зараз би проголосували за Зеленського. Угу. Скажіть, будь ласка, от які помилки, ну, не гарно критикувати Верховного Головнокомандувача в час війни, але все ж таки, може, політичні помилки, які помилки робить Зеленського команда зараз? Чи все, в принципі, нормально йде? Знаєте, дійсно, тут з одного боку критикувати не гарно, а з іншого боку в руках Зеленського фактично з кінця серпня минулого року, даруйте, не минуло, 2019 року, була вся повнота влади. Тобто була монобільшість і було багато чого зроблено. І я потім в 2020 році почав його правлінню давати оцінку як коронавірусні монархії. Тому що на тлі пандемії коронавірусу Зеленський намагався в своїх руках зосередити якомога більше речей. Ну от класична, знаєте, є така приказка, що диявол в деталях. І коли колишнього голову державного Ексімбанку Мецгера, який прославився в конфлікті з вашими колегами, намагалися призначити заступником міністра економіки, чи коли вчора привели до присяги суддю Конституційного суду
конкурс на обрання якої був визнаний ну, практично і професійною спільнотою, і, очевидно, міжнародними спостерігачами за цим процесом незаконним. Тобто, я б хотів, щоб Володимир Зеленський, чи коли Зеленський вчора на зустрічі з студентами, про яку ви згадали, сказав, що питання про плагіат міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, воно вже ну, на сьогоднішній момент не є таким важливим, бо є набагато важливіші питання. Те, що є набагато важливіші питання, це правда. Але якщо президент житиме за принципом «війна все спише», то це для нього, я думаю, нічим хорошим після закінчення війни не завершиться. Євгене, ще таке питання. Раніше у багатьох не було впевненості, чи добуде Зеленський до кінця свою першу президентську каденцію. А зараз, через війну, чи можна сказати, що йому другий президентський термін, якщо він піде на вибори, на переобрання, вже фактично гарантований? Ні. Таких гарантій в Україні давати не можна, ви знаєте. Річ у тому, що от українська політика, вона сильна своєю непередбачуваністю. Якщо ми згадаємо президентську кампанію 2019 року, то її прогнозували як майбутнє протистояння Порошенка і Юлії Тимошенко, так? І обидвоє до цього готувалися. А тут з'явився, відповідно, в новорічну ніч Володимир Зеленський і зразу став ну, практично лідером президентських перегонів. Я, звичайно, дещо спрощую, тому що ну, ситуація була складніша, але насправді я думаю, що успіх Зеленського в його подальшій політичній кар'єрі, по-перше, залежить від того, коли закінчиться війна. І до закінчення війни я негативно оцінюю спроби його команди створити для себе певний гандікап на майбутні президентські вибори. Тобто, ну, я тут скажу, що ходять чутки, що є там плани намагатися зразу після закінчення війни і дочасні парламентські, і дочасні президентські, ну, все обнулити для того, щоб зберегти владу максимально. Влада в Україні – це така річ, яка дійсно отруює дуже багатьох людей. І, як показує, на жаль, трирічна попередня практика, це, можливо, менше торкнулося Зеленського. Ну, у всякому разі, він залишається найпопулярнішим політиком країни. Він таким був і перед початком війни, тому на це можна тверезо опиратися. Але для багатьох членів його команди влада спричинила запаморочення від успіхів. І це, на мою думку, дуже серйозний виклик.